Вчора, 26 квітня, до поліції надійшло повідомлення про стрілянину в селі Поляна, що неподалік Сваляви. Загинниця повідомила, що до її помешкання проник сусід зі зброєю та поранив її свекра. На місце події негайно прибула поліція, де її затримала стрілка. Ним виявився 52-річний сусід потерпілих. Наразі відомо, що між чоловіками стався конфлікт через встановлення паркану. Порушник, перебуваючи в стані сп'яніння, взяв рушницю та почав стріляти, унаслідок чого було поранено 57-річного господаря будинку. Чоловіка доставили до лікарні, а зловмисника поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. Рушницю вилучили та скерують до проведення експертизи. Такі дії затриманого слідчі кваліфікували як замах на умисне вбивство. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Слідство у справі триває.